На благодійний ярмарок, організований медичними сестрами Хмельницької міської дитячої лікарні, разом із 7-річною донькою Златою Ірина Підлісна розповідає, потрапила випадково. Прийшли просто на консультацію до травматолога з дитиною і попали на ярмарку. Що ви вже встигли придбати на цій ярмарці? Зефір, желі. Що тобі до смаку сьогодні припало? Мені сподобалось сьогодні оце желе. Воно сьогодні таке кольорове і дуже красиве. Що ще ви купили з мамою, крім желе? Два зефірки. Ну, ще маємо вату купити. Деруни, картопля, вареники, печені пироги. Медичні сестри усіх відділень пекли і наготували на ярмарок різноманітні страви, солодощі та десерти. От оці різнокольорові прикрашені декоративною посипкою смаколики приготувала сестра-анестезистка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Катерина Пасічник. На нашу ярмарку я приготувала кейк-попси такі. Рецепт знайшла в інтернеті. Готувала їх цілий вечір. Сподіваюсь, нашим покупцям сподобається. А старша сестра цього ж відділення Ольга Шиманська каже, випекла імбірні пряники. Я роблю часто вдома, постійно на свята. Це було з душею, з радістю і надіємося, що ці кошти, які ми заробимо, вони допоможуть нашим ЗСУ і скоріше приведуть нас до перемоги. Благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ ініціювали старші медсестри відділень, розповідає головна медична сестра Хмельницької міської дитячої лікарні Олена Козак. Участь у ярмарці беруть усі наші структурні підрозділи, а це 20 відділень. Кожне відділення готувало смаколики, які вони можуть продати, а вилучені кошти передати на ЗСУ. Єва Кравченко другий рік поспіль проходить інтернатуру у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Ця тарілочка була мені 70 гривень і приємно, що вкусно поїла, а також задонатили на наших захисників. Медична сестра неонатального відділення Богдана Гук каже, серед медсестер, котрі готували для ярмарку, є й ті, у кого є рідні на фронті. У мене служить чоловік, моєї мами рідний брат служить, в співробітниці нашої Ларіси також служить чоловік. Цінно, що є сьогодні так багато людей, ну, кожна гривня зараз дорога і увага для хлопців – це також дуже цінно. За словами Олени Козак, від продажу смаколиків медсестри виручили 51 тисячу гривень. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельницький.